Вітаю, це рубрика «Смачного». І сьогодні дієтолог Людмила Олексюк покаже, як готувати страву, яку дуже полюбляють в країнах Близького Сходу. Страва називається хумус. Так, доброго дня. Сьогодні у нас буде хумус, найулюбленіша страва для вегетаріанців. Чому вона корисна для вегетаріанців? Тому що в складі в основний інгредієнт входить кнут, це турецький горох, і який є досить добрим джерелом рослинного білка, як замінник м'яса. Якщо ви не вживаєте м'яса. Давайте будемо розпочинати. Давайте. Отже, основний інгредієнт у нас нут. Ми його закладаємо в наш блендер, комбайн. Так. Добавляємо до нуту. В даний момент взагалі додається тахіні, тобто паста кунжутна. У мене немає тахіні, але я взяла кунжут. Перемолола. Можна приготувати в домашніх умовах тахіні. Так, я перемолола в кавомолці до консистенції крему, як взагалі от воно продається, в мене не дійшло, але так теж достатньо непогано виходить. Десь приблизно столова ложка. Тахіні можна дві, це взагалі дуже корисне джерело кальцію, в кунжуті багато кальцію. Так, вам, Наталочка, я запропоную порізати наш яблуко, почистити всерединку, а кожуру не треба чистити. Угу. Тому що там вітамінки. Так? Так, там вітаміни. Стебло селери я нарізаю, відразу кладу всередину. Взагалі в класичному рецепті ні яблука, ні селери немає. Це вже моя добавка. Дуже смачно виходить. Чому? Тому що завдяки цьому присмаку такий свіжий, яскравий смак. Лимонний сік. Ми видавлюємо свіженький. Лимонний сік для свіжості є. Чесник. Теж в класичному рецепті чеснику немає, але ми його додамо. Багато не кидайте, просто так декілька зубчиків для смаку і олія. Краще оливкову. У мене сьогодні льняна, олії десь 2 столових ложки. Яблуко беремо. І посолити, поперчити за смаком. Багато не додавайте солі. Просто трохи посолили. Коли приготуєте, в будь-який момент можна додати солі. Все, тепер збиваємо до однорідної консистенції. Скільки часу треба збивати в блендері всі інгредієнти, щоб вже куштувати хумус? Що декілька хвилин просто до однорідної консистенції довести, самому дивитися. От ми зараз ще трошки доб'ємо. Так, все чудово. Якби не було яблука і селери, у нас би була більш така кремовіша консистенція, але яблуко і селери додають таку, як не знаю, зерновитість нашому хумусу. Ми його викладаємо, вже аромат такий навіть відчувається. Його можна вживати зранку, на сніданок, можна в обід, можна ввечері. Це така універсальна страва, яка додається до будь-якого там часу, до будь-якої страви. А чи правда, що в країнах Близького Сходу якраз от хумус вживають замість м'яса? Це, звичайно, правда, і у нас так вже багато хто вже дійшов до цього. Зрозуміло, що я думаю, що зараз більшість наших глядачів думають, що це таке. Нут, перш за все, а потім що таке хумус. Але в країнах, де дуже жарко і де м'ясо дуже швидко псується, це дуже чудова альтернатива. Тому от я додаю руколу просто для такої зелені і для ось краси. У нас і для краси. Все чудово. Смакуємо. Де потрібно зберігати хумус і скільки часу взагалі термін придатності? Хумус у нас зберігається в холодильнику, обов'язково в закритій термічному такій частині, посудині. І термін придатності день максимум 2. Він дуже швидко псується, особливо якщо ви додаєте чесник, і взагалі швидко псується. Краще робити небагато на сім'ю, щоб з'їли і забули. І потім знову свіженький зробили. Ми побачили, що ви зробили ось такі невеличкі канапки, це з хлібцями. З чим ще поєднається хумус? Його можна взагалі додати до основної страви на тарілку. Як добавка, як до гречки навіть, до салату. Можна на хліб помастити, так? Не обов'язково на хлібці такі канапки робити. Можна, якщо навіть захочеться, просто взяти яблуко і намастити зверху хумус. Я думаю, теж буде цікаво.
Ось такий рецепт хумусу щойно ми почули від дієтолога Людмили Олексюк, а також дізналися, з якими стравами найбільше смакуватиме хумус. Смакуйте і будьте здоровими! Смачного!